Друзі, вітаю! Слава Україні! 28 лютого саме пора пробувати кущі жимолості. Що ми робимо насамперед? Призначаємо гілки, які падають в міжряддя. Їх вирізаємо біля основи. Залишаємо сильні пагони 2-3 річного віку, які ростуть вертикально вверх. І залишаємо отакі молоді пагони. Чим вищий пагінь, чим він сильніший, тим краще. Залишаємо їх на заміну. Коли такий пагінь загрузиться врожаєм, і цього врожаю буде 0,5 кг, то він ляже в міжряддя. Але на його місці залишаться отакі молоді пагони. Їх потрібно там 5 буквально пагонів однорічних, 5 двохрічних таких і 5 трьохрічних. Всього 15 пагонів на кущ. Все, що падає, все дрібне, все маленьке, врізається біля основи. Все, так формується жимолость. Дивіться, як сформовані кущі. Це вже майже повне формування кущів. Це отака картина формування. Кущі практично вже сформовані. Кожен сорт має свій габітус, свою силу росту. Я зараз пройдусь, щоб всі бачили, як сформовані кущі. Міжряддя 1,5 метра, між кущами 1 метр, але всі кущі стоять в ряду. Можна пройти мотоблоком, лежить капля, мотоблоком зрихлюється міжряддя, але вся крона куща стоїть в ряду. Всі гілки, які впали в міжряддя, повністю вирізаються. На заміну залишається 3-5 молодих однорічних пагонів. Стараємося залишити самі сильні пагони, які потім обростають, робляться двохрічними, трьохрічними, і після 3 років ми їх вирізаємо. Оце синій утьос, сорт 2 ряда. На відміну від бокчарських сортів, росте дуже слабо. Тут далі бореали, видно силу росту. 1,20 м, 1,5 м вони мають. Такий кущ дає 2 кг ягід, 1,5 м. От такі кущі. Так сформовані кущі жимолості.